Особливості цьогорічного зовнішнього незалежнього оцінювання є те, що результати трьох предметів – українська мова обов'язково, математика або історія за вибором учасника, а також один предмет із того переліку, який подає Український центр оцінювання за вибором самої дитини, тобто з трьох предметів – результати зовнішнього незалежного оцінювання прирівнюються до державної підсумкової атестації. Результати з української мови, за інформацією Українського центру оцінки якості освіти, будуть відомі кожному випускнику до 15.06. Тобто кожен один випускник на індивідуальній створеній сторінці отримає результати з української мови і в тому числі із інших предметів. Якщо на українській мові ми мали 40 пунктів тестування, то другим за кількістю пунктів тестування – це історія України, і в Закарпатській області буде 33 пункти тестування. На всіх пунктах тестування працювали металошукачі, відповідно до положення про зовнішнє незалежне оцінювання. І надзвичайно прикро констатувати, що із тієї кількості учасників, які я вам озвучила, у нас по Закарпатській області було 19 вилучень. Це ті дітки, які п'ятиразове попередження – щодо неможливості принести з собою чи мобільний телефон, чи флешку, чи інші засоби, які можуть слугувати списуванню, з собою не брати. На жаль, у 19 учнів, вчорашніх учасників зовнішнього незалежного оцінювання, було вилучені заборонені предмети, і вони були вилучені, не мали можливості продовжити участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Тому ці діти, на жаль, зможуть отримати документ, атестат про закінчення загальної середньої освіти тільки через рік. Міністерство освіти прийняло рішення, що сертифікати минулого року будуть дійсні і в цьому році. Якщо дитина якась хоче змінити вуз, поступити в інший вуз, то скористатися сертифікатами 2016 року, правилами прийому до вузів у 2017 році це передбачено.